Вітаю! В ефірі телепрограма «Звитяга» та я, Антон Миронович. Сьогодні, як і завжди, ви побачите найцікавіше про життя військовослужбовців. Але спершу останні новини у рубриці «Дозор». Продовж багатьох років українські військовослужбовці беруть активну участь у миротворчих місіях, операціях та багатонаціональних навчаннях. Для планування та проведення таких заходів вкрай необхідне знання іноземної мови. В першу чергу тої, що давно стала мовою міжнародного спілкування – англійської. Саме з цією метою в Академії сухопутних військ у Львові працюють курси вивчення та удосконалення іноземної мови на кафедрі іноземних мов та військового перекладу. Для того, щоб опанувати англійську, до Львова приїздять військовослужбовці з усієї України, які представляють всі види Збройних сил. Згідно мовної концепції і безпосередньо керівних документів, які підписані міністром оборони та іншими структурами Збройних сил України, ставиться за мету, що практично весь офіцерський корпус у межах 2-3 років має пройти через подібні курси. А безпосередньо кожен набір відбувається за формування і доцільністю старшого кадрового органу, у нашому випадку, це головне управління кадрової політики Генерального штабу Збройних сил України, які за поданнями, починаючи з бригадного рівня цих командирів, формулюють списки і після затвердження міністром оборони надсилають їх нам на навчання. Зрозуміло, що рівень мовної підготовки слухачів є різним. Але основною метою курсів є забезпечення військовослужбовців і працівників Збройних сил України стандартизованим мовним рівнем, який має назву СМР-2. Це є той мінімальний необхідний рівень, що необхідно мати для виконання службових обов'язків і для подальшого навчання в зарубіжних країнах у військово-навчальних закладах. Чудово розуміють необхідність таких курсів самі слухачі, які не просто залюбки відвідують заняття, але й охоче виконують практичні завдання, часто побудовані у формі живого спілкування, поступово долаючи у собі мовний бар'єр. Рівень знань, отриманих на курсах, є досить високим, а військовослужбовці, які їх закінчили, мають можливість продовжити свою фахову підготовку в навчальних закладах провідних країн світу або взяти участь у миротворчих місіях за кордоном. Станом на сьогодні Україна – велика миротворча держава, чиї військові підрозділи виконують завдання за призначенням у дуже багатьох гарячих точках планети. Дійсно, основною робочою мовою є англійська. І від того, наскільки якісно наші миротворці нею володіють, часто залежить навіть життя людей. Тому володіти англійською мовою є вкрай важливо, у першу чергу, у професійному сенсі. Дуже приємно, що сьогодні і Міністерство оборони, і начальник Генерального штабу приділяють дуже важливу увагу мовній кваліфікації офіцерського корпусу Збройних сил України. Хочу наголосити, що наші курси якраз і покликані підняти мовну компетенцію офіцерів. Зазначу, що 6 годин під керівництвом викладача та 3 години самопідготовки на день упродовж 3 місяців є дуже хороший бюджет часу, котрий дозволяє офіцеру вийти на хороший рівень володіння англійською мовою, яка однозначно буде йому корисною як у професійному сенсі, так і безпосередньо під час використання у миротворчих місіях. Наголошую, що знання англійської мови є важливим не тільки для офіцера безпосередньо під час виконання завдань, а це є і аспектом престижу Збройних сил України і безпосередньо нашої держави як миротворчої країни. Тривалість курсів розрахована на 3 місяці. А про рівень викладання на них промовисто свідчить той факт, що практично всі викладачі, які забезпечують навчальний процес, неодноразово підвищували свій фаховий рівень не лише в Україні, але й за кордоном. 9 листопада 76-й окремий полк зв'язку повітряного командування «Захід» відсвяткував свою 70-ту річницю. Щодоби і в будні, і в свята зв'язківці цього полку забезпечують стійке управління черговими силами під час несення бойового чергування з протиповітряної оборони держави. Ці важливі завдання виконують понад 600 фахівців. Почергово вони несуть бойове чергування на захищеному командному пункті. І у полку, і батальйон на рухомих засобах, який готовий в будь-яку мить виконати стрімкий марш та розгорнутися у вказаному районі. Під час військових навчань цей підрозділ неодноразово долав сотні кілометрів та розгортав свої радіостанції в полі для забезпечення зв'язком польотів авіації.
цьому році нам довелося, чи навіть може повезло, що ми приймали участь в навчаннях «Перспектива 2012», де залучалася велика кількість автомобільної техніки, спеціальної техніки на автомобільному шасі, більше 30 одиниць на Рівненському загальновійськовому полігоні і на полігоні в місті Сторожинець. Хочу відмітити, що особовий склад рухомого вузла зв'язку своєю задачею справився з честю. Вся техніка дійшла без поломок до полігону, повернулася назад. Цього літа, коли вся Львівщина поглинула у футбольний світ Євро-2012, для зв'язківців також настав спекотний період. Військові забезпечували зв'язком пункти наведення авіації поблизу арени Львів. Командир полку не приховує гордості. Його полк зустрічає ювілей з достойними результатами. Керівним складом повітряних сил ми були відмічені, і як результат ми нагороджені вже втретє поспіль вимпелом «Краща військова частина зв'язку повітряних сил». І оскільки це третій раз ми перемагаємо підряд, то цей вимпел залишається назавжди в нашій частині. На ювілей полку прийшли не тільки ті, в кого служба в цій частині назавжди залишила в душі теплі спогади. І відвідали частину і ті, в кого військова служба ще попереду. В цій частині сьогодні виповнюється 70 років. Вони показали нам техніку, як нею користуватися, де її застосовують і таке інше. Нам дуже цікаво на це дивитися. Ми багато пізнали всього про Збройні Сили України і теж чекаємо того, щоб теж стати воєнним. А дехто з поважних гостей свята і сам пригадав свою військову службу. Моє служіння було із 69-го року по 71-й рік. Воно відбувалося на атомних підводних човнах в Заполярії. Сьогодні хочу побажати всім військовослужбовцям, а особливо зв'язківцям, які цей зв'язок, через свій зв'язок вони зміцняють наше сьогодення і дають нам того переконання, що несення цієї служби є невід'ємне від міцності, цілісності нашої держави. У ювілей зв'язківці бажають один одному насамперед залишатися непомітними. Нехай ніхто не згадує їх через перебої у зв'язку. А ще вирішення професійних негараздів, як найскорішого оновлення їхнього озброєння, радіостанцій. І, звичайно, здоров'я та наснаги для нових звершень. Велика вітчизняна війна і досі нагадує про себе. Українська земля приховує сотні залишків запеклих боїв, у яких людські долі, переплітаючись з історичними подіями, дотепер залишаються таємницями. Для відновлення правди, пошуку людей, які в офіційних документах залишаються зниклими безвісті, в Україні працюють військово-історичні пошукові організації. Днями представники пошукового загону відродження урочисто передали в Музеї Західного оперативного командування артефакти, знайдені під час пошукових робіт влітку цього року. Сьогодні ми Музею Західного оперативного командування передали німецький телефонний апарат з РЦ 38-го року, магазин до німецького автомата МП-38, штик-ніж карабіна К-98, солдатську капсулу «Смертний медальйон» з даними на солдата. Зараз на даний час ми чекаємо відповідь з сільради, звідки призивався цей солдат. Солдат наш з України, Одеська область, селище Пожайкове, фамілія Осадчук Федір Филиппович. Призваний був у 40-му році, з 27 червня 41-го року рахувався безвісті пропавшим, сам був танкістом, тому що підіймали його останки біля фрагментів залишків бойової техніки. Робота у подібних історичних організаціях суто добровільна. Люди займаються розкопками у свій вільний час. Проте, якщо до справи долучаються військові, це гарантує, що усі знахідки поповнять музеї та виставки у частинах. Саме завдяки таким ентузіастам експозиції при військових частинах поправо вважається одним із кращих. Цього року загін відродження провів розкопки у Ковельському районі Волині. За сезон робіт було виявлено та перепаховано останки 38 червоноармійців, які загинули у боях у 44-му році. І все ж,
Якщо вдається ідентифікувати людину, пошуковці роблять все, аби родина солдата дізналася про його безсмертний подвиг. Мала можливість поховати його у рідному краю. Це надзвичайно трудоємка робота, і вона дорого коштує, тому що це треба обробляти спеціальним розчином, щоб вони не розсипалися ці бумаги. І було встановлено особу цього червоноармійця, який був родом з Одеської області. Зараз звернулися туди в сільраду, де він жив. Можливо, знайдуться його родичі. Якщо родичі не знайдуться, значить ці артефакти передаються в музей. Співпраця пошуковців з музеєм західного оперативного командування триватиме і в наступному році. Висока професійність, вміння вести за собою та нести відповідальність за свої рішення. Саме ці риси характеризують сучасного офіцера. Як вони втілюються та оцінюються на практиці, дивіться у нашій рубриці «Під прицілом». Сучасні Збройні Сили будь-якої країни значною мірою тримаються на офіцерському корпусі. Недаремно офіцерів називають становим хребтом армії, адже саме від військових керівників різних рівнів, починаючи від командира взводу до головнокомандувача Збройних Сил, на їхні плечі покладено велику відповідальність за прийняті рішення. І в першу чергу від них залежить життя людей та безпека всього українського народу. Саме тому в усі часи підготовці майбутнього командира, лідера військового колективу приділяли прискіпливу увагу. За роки навчання, починаючи від первинної військово-професійної підготовки до отримання першого омріяного лейтенантського звання, юнак проходить сувору військову та життєву школу. Щойно одягнувши військову форму, йому необхідно засвоїти першу армійську аксіому. Якщо не навчишся підкорюватися, сам ніколи не зможеш стати командиром. І саме в перші місяці навчання одним з головних випробувань для майбутнього офіцера стає вимога виконувати накази сержанта, який часто не просто є твоїм однолітком, але й, можливо, зовсім недавно сидів з тобою за однією шкільною партою. Для більшості цивільних людей отримання диплому про освіту стає фінальною крапкою у їхньому навчанні. Але для молодого офіцера ці маленькі зорочки на погонах знаменують лише початок самостійного професійного зростання. За словами легендарного засовника повітряно-десантних військ генерала армії Василя Маргелова, справжній командир не той, кого призначили, чи хто сам назвався таким, а той, кого солдат визнав за командира. І відтепер офіцеру щодня необхідно підтверджувати своє право керувати військовим колективом. А воно визначається здатністю підрозділу виконувати покладені на нього завдання та особистою підготовленістю відповідного командира чи начальника. Я скажу, що цей рік був дещо особливим в плані, тому що цей рік був як рік командира-лідера в Збройних силах, рік фізичної підготовки. Цим двом питанням була приділена значна увага. Тим більше зараз в зв'язку з проведенням організаційних заходів в Збройних силах. Мені здається, з проведенням цих заходів це є можливість керівному складу більш відібрати кращих офіцерів для просування по службі, кращих офіцерів направити на курсову підготовку, мовну підготовку. В сучасних Збройних силах України існує чітко визначена система оцінювання як підрозділів, так і індивідуально кожного військовослужбовця. Оцінка бойовим підрозділом виставляється за підсумками періоду навчання двічі на рік, а в інших військових установах щорічно. Наприклад, військові навчальні заклади підлягають перевірці під час роботи Державної екзаменаційної комісії. Що ж стосується офіцерів, то їхні професійні якості перевіряються впродовж всієї служби. Незалежно від своєї посади і військового звання, кожен військовослужбовець, згідно з вимогами керівних документів, повинен в кінці навчального року бути оцінений і отримати оцінку своєї службової діяльності з метою, щоб знати своє майбутнє. Щорічне оцінення воно має декілька складових. В першу чергу тут оцінюється практична складова підготовки. Як бачите, зараз ми знаходимося тут на заняттях з вогневої підготовки, де постійний склад Академії сухопутних військ здає заліки з вогневої підготовки. Попередніх декілька днів вже пройшли заліки з бойової підготовки, з статутів Збройних сил України, з фізичної підготовки, з мобілізаційної підготовки. І в залежності від спеціалізації, спеціальності, з тактико-спеціальної підготовки по кожному напрямку. Подолати 100-метрівку, пробігти 3-кілометровий крос та підтягнутися на попереченні, причому не просто у своє задоволення, а вкладаючись у досить жорсткий норматив, так виглядає залік із фізичної підготовки. Раз в місяць кожен військовослужбовець має здавати нормативи з фізичної підготовки. Це загально прийнятий біг на 100 метрів, підтягування, біг на 3 кілометри, а також подолання єдиної смуги перешкод.
На рахунок результатів на сьогоднішній день молодша вікова група до 30 років має підтягуватися найбільше. Це 15 разів, бігти 100 метрів за 14,2 і бігти 3 кілометри за 13 хвилин. Це оцінка на відмінно. З кожною віковою групою результати зменшуються відповідно до фізіологічних особливостей кожної людини. Звичайно, що кожен офіцер повинен не лише відмінно знати матеріальну частину зразків озброєння та військової техніки, але й вправно володіти і особистою зброєю – пістолетом Макарова. У нас в академії проводяться планові заняття стрільби з стрілецької зброї, а також сьогодні безпосередньо проводиться щорічне контрольне заняття при стрільбі з пістолета Макарова. По трьом показникам оцінюється офіцер. Це перше – стрільба практична, друге – це знання основ та правил стрільби, і третє – це знання матеріальної частини та виконання нормативів штатної зброї. Оцінка відмінна виставляється офіцеру, коли всі три оцінки відмінних. Тенденція позитивна є. В зв'язку з тим, що створили оцей стрілково-навчально-тренувальний комплекс, і офіцери мають можливість приходити виконувати вправи на оптико-електронних тренажерах, тенденція до покращення суттєво є. І відповідно результати стрільби по зрівню з минулими роками набагато покращилися. Офіцери виконують в цілому на добрі і відмінні оцінки. Результати щорічного оцінювання стануть важливою складовою під час призначення офіцера на вищу посаду та присвоєння йому чергового військового звання. Тому за підсумками оцінювання безпосередньо командири та начальники складуть рейтинги своїх підлеглих із відповідними пропозиціями щодо їхнього подальшого кар'єрного зростання. Найвідвертіша розмова зазвичай відбувається за горнятком запашної кави. Щоб познайомити вас із цікавими особистостями, ми започаткували нову рубрику під назвою «Офіцерська кава». Гуцуляк Микола Дмитрович, полковник запасу, закінчив Львівське вище військово-політичне училище за спеціальністю журналістика. За час служби у лавах Збройних сил пройшов усі кар'єрні щаблі військового журналіста, від кореспондента окружної газети до прес-секретаря командувача сухопутних військ та головного редактора газети «Народна армія». Після звільнення зі Збройних сил України працює прес-секретарем прокурора Західного регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. Одружений, має двох синів та доньку, пише поезію та грає на гітарі. Микола Дмитрович, завжди з вами приємно зустрітися. Знаєте, перші, напевно, рядки, перші кроки на ниві журналістики все ж таки зробив з вами. Пам'ятаю ті часи, пам'ятаю, ви тоді ще любили каву. А як ви прийшли до журналістики? Як ви прийшли, вибрали цю кар'єру військового журналіста? Безумовно, моя доля, вона пов'язана і з військом, і з журналістикою. Коли батько військовий, і це і вам зрозуміло, як сину офіцера і брату офіцера, як правило, для молодої людини іншого і вибору немає. Батько був військовий, мав бойові нагороди, і, безумовно, життя в гарнізонах, воно призвело до того, що і я вже не бачив свого життя без армії. А потім прийшла думка і про журналістику, тому що я заради того, щоб зрозуміти військове життя, я служив солдатом. Ця служба була під Самаркандом, я побачив світ. Журналіст повинен пам'ятати про три речі. Він навіть кілька рядків повинен підписувати повним ім'ям. Я думаю, що йдеться про відповідальність журналіста. Журналіст, якщо він журналіст справжній, повинен відмовлятися від будь-яких адміністративних посад. І нарешті журналіст, якщо він журналіст справжній, він не повинен брати участь в будь-яких внутрішніх редакційних угрупованнях. Тобто, я думаю, підкреслено, що це самостійність людини. Ваше життя, воно просто захоплює. Ви подивились практично весь світ, ви були на різних посадах, ви, можна лише заздрити, знаєте. Скажіть, весь цей час ваша сім'я вас підтримувала в вашому виборі, ви переїжджали з місця на місце, ви міняли посади. Як вони ставились? Як дружина ставилась? Як діти до цього ставились? Ну, моя дружина, моя кохана дружина, з якою ми поруч уже 35 років, і всі ці 35 років пов'язані із армією. Як львів'янка, вона була як мінімум здивована, коли я відкрив конверт, і в конверті було слово «Алмата».
вона, напевно, може вперше побачила, як воно пишеться, а не те, що туди їхати. І тим не менше, ми поїхали, ми служили, і думаю, що будь-якими творчими успіхами і якимись успіхами, власне, в кар'єрі моїй, офіцерській кар'єрі журналіста, я зобов'язаний їй. Я дружина військового з дуже великим стажем, 35 років наш, да, вже зараз. Виходила заміж за свого чоловіка, коли він закінчив перший курс військового училища. Журналіст. Дуже був гарний хлопчик. Дуже сподобався з першого погляду. І познайомилися ми з ним дуже цікаво. Ніколи не бігала за транспортом, а один раз так сталося. Мені було 17 років. І п'ятірка тролейбус з кінцевої зупинки дуже хотів від мене втекти. От я підбігла, сіла в тролейбус і побачила його. З того часу ми разом. Для офіцера родина і сім'я – це той затишок і те щастя, до якого офіцер повинен, скажімо так, щовечора повертатися, набиратися сил знову, відновлюватися. Служба, і ви мене зрозумієте, що той, хто побачив світ, той, хто надовго виїжджав з рідного дому, вони особливо починають шанувати сім'ю, сімейний затишок. Для мене це дуже важливо. І ранішня кава, яку мені роблять дружина і донька, безумовно, мені щоразу нагадує про це. Переважно каву варю зранку для того, щоб пригостити любимого чоловіка, для того, щоб пригостити донечку, котра збирається на роботу, і трохи підняти свій життєвий тонус перед початком робочого дня. З чого починалася наша родина, де й взагалі дінастія Гуцуляків військових. Батько Миколи, так само військовий. Дід був, на жаль, фотокартка не збереглася. Це ми моєму майбутньому чоловіку 2 роки. Він з мамою і татом. А це отакі ми були. Я в 2 роки, і мій чоловік 2 роки. Компанійська людина. Це мій чоловік солдат. Солдат і курсант. Отаким я його побачила перший раз. Чоловік лейтенант. А тут курсант 2-го курсу. Тільки-тільки закінчив 1-й. Наше весілля. Отакі молоденькі ми були тоді. Що би ви хотіли побажати молодим юнакам, які тільки стають на цю дорогу, стають офіцерами, які починають писати, просто служать у військах? Адже ваш досвід може підказати їм певно якісь правильні постулати, скажімо так. Найкраща порада – це, напевно, для офіцера – це духовність. Духовність як звернення до душі, до серця, якоюсь мірою, безумовно, можна згадати і звернення до Бога. Як казала колись моя бабуся, яка виховала сама після війни 3 дочок, зокрема мою матір, не можна без Бога в серці. От така певна духовність, вона потрібна кожному, вона повинна бути присутня в кожному. А духовність офіцера-журналіста і просто журналіста – це можливість бути чесним перед собою, перед родиною, перед країною, перед народом і перед майбутнім цієї країни. І це дуже важливо. Я вишиваю бісером. Навчилася зовсім недавно, але вже маю трошки роботи. От прошу подивитися. Може, комусь подобається. Ще це в рамки не взяті, бо роботи вишиті зовсім недавно. Ну, наразі це в мене 3 ікони. Покрова Святої Богородиці. Оце моя найулюбленіша ікона, семистрільна. Дуже її люблю. Ангел-охоронець. Подивіться, будь ласка, як це гарно все виглядає. А от моя найперша робота, ікона Миколи Угодника, вже повністю зроблена, оформлена, освячена, подарована моєму любимому чоловікові і знаходиться в нього в кабінеті на стіні. Дуже надіюся, що вона допомагає йому в роботі. Ви в журналістиці, скажімо так. А як же все ж таки ви відпочиваєте? Яким чином? Які ваші хобі? Певний час це були просто прогулянки, а зараз, коли дружина неймовірно фанатична автолюбителька, і до цього вже й донька долучилася, можливість поглянути на Карпати, можливість поглянути на природу українську, вона дає можливість і відволіктися, і дає можливість відчувати себе частиною цієї країни і цієї неймовірної природи. Ну і відчувати те, що
голосно, можливо, надмірно, але для мене означає це словом щастя. Він колись мені казав, що тобі дуже личила машина. Я все його не довіряла в цьому плані, бо боялася керма. Ну просто боялася. І ви знаєте, не повірите, чоловік поїхав служити в Київ на посаду головного редактора Центральної військової газети. І його не було майже півроку тут. Я настільки сумувала, що вирішила чимось себе зайняти. І знаєте чим? Курсами по водінню машини. Зараз вже 8 років стажу. Отак я за кермом. Мені так подобається, коли в мене ззаду сидить чоловік на задньому сидінні і розказує якісь анекдоти, щось мені підспівує. Ну, задоволені. Ми дуже любимо їздити саме разом в машині. А це почалося наше щастя, наш перший син. Зараз Дмитро Миколайович Гуцуляк, офіцер прес-служби міністра оборони. Живе і служить в Києві. А це всі наші діти. Такі вони були 10 років тому, такі вони зараз. А це наше майбутнє, новий Микола Дмитрович Гуцуляк, наш онук. Тут він трохи менше, зараз йому 10 років. Микола Дмитрович, сподіваюся, що сьогоднішня офіцерська кава вам засмакувала. Дякую, що ви відгукнулись на запрошення. Випити по чашечці кави сьогодні. Сподіваюся, що це не остання зустріч. Дякую вам. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Побачимось рівно за тиждень, о цій же порі. Нехай щастить!